Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У Російській Республіці Бурятія майже щодня ховають убитих на війні в Україні окупантів. При цьому ритуальну залу облаштували прямо у спортивному комплексі, де через стіну від поховань займаються діти. Батьки обурені, що спорткомплекс перетворили на похоронну залу, від якої постійно виходить трупний запах. Про це йдеться в матеріалі журналу «Люди Байкалу». Труни із загиблими окупантами стоять у тій частині зали, де зазвичай діти змагаються стрільбою з лука. На лавках для глядачів стали розміщувати людей, які прийшли попрощатися з загиблими. При цьому під час церемонії задушливий аромат традиційних бурятських пахочів поєднується з трупним запахом. Це пояснюють тим, що загиблих довго везуть з України. Іноді з дня загибелі до похорону минає місяць і навіть два. Батькам не подобається, що спорткомплекс перетворився на похоронну залу. Нещодавно там, де тренуються діти, теж з'явився трупний запах. Тут все пропахло мерцями, розповідає журналістам жінка, у якої син займається стріляниною з лука. У свою чергу, представників влади турбує не те, що діти займаються спортом по сусідству з трупами, а те, як піднести та виправдати величезні втрати серед бурятів на розв'язаній Путіним війні. Вони загинули не даремно. Вони загинули за те, щоб Росія була великою, щоб в Україні перестала литися кров. Вони загинули, захищаючи вільне майбутнє нашої країни, розповідає заступник голови Республіки Бурятія Баїр Циренков. При цьому похоронні церемонії ретельно охороняють поліцейські, які стежать, щоб ніхто не фотографував та не знімав похорон на відео. Якщо ж силовики бачать журналістів, то негайно вимагають припинити зйомку, згодом погрожують забрати у відділ поліції. Представники влади і навіть родичі загиблих відмовляються будь-що коментувати журналістам. Проте місцеві не на камеру розповідають, що похорон військових проходить майже щодня. Буває, що зараз у спорткомплекс привозять одразу по кілька трун. Нагадаємо, Росія з початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого у війні проти України втратила 23 тисячі людей. За добу українські захисники ліквідували близько 200 окупантів, знищено 986 танків та 189 літаків. Росія тим часом ретельно приховує від суспільства реальні втрати серед російських військових і часто тіла солдат навіть не забирає з поля бою. До зустрічі! Ви стоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте! Ми – сила!